Доброго ранку, 7.30. На каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі у Хмельницькому на перехресті вулиць Тернопільська та Кам'янецька автомобіль наїхав на пішохода. Прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк повідомляє, водій 1988 року за кермом ВАЗ-2106 наїхав на чоловіка, який переходив дорогу у невстановленому місці. Пішохода забрали в лікарню. За словами Романа Мартинюка, це єдина нічна пригода на території обслуговування патрульної поліції. Порушень правил дорожнього руху патрулі зафіксували за ніч 32. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 42 виклики. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 12 дітей – 5 хлопчиків та 7 дівчаток. Найбільша вага малюка – 5 кілограмів, найменша – 2 кілограми – 500 грамів. 1058 осіб в Хмельницькій області захворіли на кір у січні цього року. З них зафіксований один летальний випадок у мешканця Городоцького району. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, для порівняння, за увесь 2018 рік в області на кір захворіло 1324 особи. Летальних випадків від кору в 2018-му зафіксовано не було. Як розповідає Лариса Калінер, у січні найбільше випадків кору було зареєстровано у місті Хмельницькому – 232 випадки, та Кам'янець-Подільському районі – 124. Найменше у місті Нетішин та Віньковецькому районі – по 2. Перший в Україні концерт італійського диригента Лоренцо Кастріоти відбудеться сьогодні о 18.30 у Хмельницькій обласній філармонії. Твори відомих композиторів лунатимуть у супроводі Академічного симфонічного оркестру, розповідає його художній керівник Тарас Малик. За його словами, перемовини про приїзд маестро до нашого міста тривали 2 роки. Нас очікує дуже приємний, позитивний і змістовний концерт, бо дійсно до нас завітав видатний диригент. Я познайомився з ним 5 років тому, працював разом з ним, коли ми були на гастролях. І це була десь моя мрія запросити його сюди, бо дійсно людина ніколи не була, він ніколи не був в Україні, гастролює дуже багато, величезний послужний список. І я думаю, що такого рівня диригенту ще в нас в Хмельницьку не було. У концерті лунатимуть італійські капріччо Петра Чайковського, фонтани Риму от Торіно Респігі та картинки з виставки Модеста Мусоргського. За словами Тараса Малика, 2 останні твори виконуватимуть у Хмельницькому вперше. Сьогодні в Красилові стартує клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги. Олександр Євтішенков, директор Красилівської дитячо-юнацької спортивної школи, на базі якої відбуватимуться змагання, повідомив, у Суперлізі грають найсильніші тенісисти України – з Києва, Львова, Дніпра, Харкова, Луцька, Сум та Бердичева Житомирської області. Хмельницька область на клубному чемпіонаті України не представлена. За словами Олександра Євтішенкова, Красилів уперше приймає змагання національного значення для популяризації виду спорту, оскільки в Красилівській ДЮ США працює відділення настільного тенісу для юнаків та дівчат. Змагатимуться учасники клубного чемпіонату України за коловою системою впродовж 3 днів. Щодня відбувається 3 тури. Офіційне відкриття сьогодні о 10-й годині. Дівочі команди Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи сьогодні в Харкові розпочнуть зустрічі 2-го туру зимового чемпіонату України з пляжного волейболу серед гравців до 17 років. За словами тренера з волейболу Юзефи Слівінської, 1-й тур волейболістки цього віку відіграли в Кривому Розі Дніпропетровської області. Відбувся 1-й тур до 17 років, в якому прийняло участь 3 наших команди. Там було 42 пари зі всієї України. Дівчатка наші були представлені 2 суміжними парами. Пара Ковальчук-Чмінь – це Деражня Харків, пара Войтюк-Товстенко – це Деражня Житомир і чисто Деражня. Чисто Деражня посіла 17 місце. І знову ж таки, дівчатка всі були 2003, а наші всі 2004 року. Тому я рахую, що це непоганий результат серед 44 команд. 9-ми стала пара Деражня. Деражня Житомир – це Войтюк-Товстенко. І 4-те місце посіло і виходило в фінал. Ну, зупинилась на 4-му місці Ковальчук-Чміль – це Деражня Харків. Наш випуск на цьому завершено. Далі наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося за півгодини.